комп'ютерна техніка, планшет для здійснення віддаленої роботи та паспортну станцію. Все це вдалося отримати Драгівському ЦНАПу у рамках співпраці з ООН та Закарпатською ОВА. Співпрацюємо із нашим керівництвом в обласній раді по ЦНАПах із міжнародними партнерами. Це у нас ПРООН, ЕСМА Умерова. Багато нам допомагає, за що їй дуже дякуємо. Ми отримали планшет, отримали ноутбук, отримали паспортну станцію. Це обладнання, це дуже допомагає. І послуги збільшуються, і якість цих послуг збільшується. Місцевий центр надання адміністративних послуг відчинив свої двері цьогоріч та вже має можливість поділитися напрацюваннями. Станом на сьогодні у нас затверджено 291 послуга. На жаль, у нас нема державного реєстратора, у нас вакантна посада. Там є більша частина послуг. Надаємо реєстрацію місця проживання, реєстрацію шлюбу, реєстрація свідоцтв про народження, свідоцтв про смерть, реєстрація місця проживання, витяги. На даний час у нас ще одна послуга – це актуалізація військовозобов'язаних, внесення даних до оберігу. На даний час у нас 48 чоловік пройшло актуалізацію. Так. Центр обслуговує 10 тисяч населення з 7 населених пунктів громади. Адміністратори розповідають, що громадяни активно приходять за отриманням послуг та звертаються за консультаціями. На сьогодні найбільш популярними послугами є актуалізація даних військовозобов'язаних, підтримка ветеранів та отримання довідок про реєстрацію місця проживання. На даний час ми займаємося у першу чергу реєстрація місця проживання громадян, видача довідок, витягу про зареєстрованих осіб. Це є найбільш популярна послуга зараз серед населення. Напряму працюємо з Мінветеранами, але на даний час поки що ця послуга в нас не була суттєво розглянута і не дуже надавалася. Отримана паспортна станція має можливість закрити потреби громадян щодо виготовлення паспортів, сприятиме додатковим надходженням до бюджету та дозволяє розвиватися ЦНАПу. Зараз на даному етапі у нас йде підписання договорів, вони вже підписані, потрібні ще трошки виділити коштів і вже встановити обладнання для захищеного зв'язку. Люди тут зможуть прийти отримати паспортні послуги. Жителі громади радіють, адже виготовлення паспортів громадянина України та документи для виїзду за кордон у рідній громаді зекономить чимало часу та коштів. Дуже потрібно. Все людям потрібно, бо було вдома. Не треба доїжджати. Зараз вулицю перейменували, я витяг прийшла забрати. Ну, так приписувати треба, коли виписувала, зверталася вже. Наразі у центрі вже підготували всі необхідні папери та зовсім скоро готові надавати паспортні послуги для населення громади.